В ефірі програма «Паралелі» і я, Ольга Ксьонс, рада вітати вас на телеканалі «Правда тут». Пенсія або зарплата. Українців збираються поставити перед вибором отримувати заслужену пенсію чи заробітну плату, якщо пенсіонер все-таки вирішив продовжити працювати. Чи має право держава в контексті пенсійної реформи іти на такий крок? Говоримо про це сьогодні з нашою гостею у студії Лідія Ткаченко, провідний науковий співробітник Інституту демографії і соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук. Сьогодні в ефірі «Паралелей» фахівець у сфері соціальних досліджень пенсійного забезпечення Лідія Ткаченко. Кандидат економічних наук, доцент кафедри статистики Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Провідний науковий співробітник Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи НАН України. Пані Лідія, здравствуйте. Здравствуйте. Я відразу ж це питання і ставлю вам. То можна так робити, сказати людині, або працюй, або отримуй пенсію, щось одне? Ну, звичайно, що міністерство може виступити з такою ініціативою, може підготувати законопроект зі змінами і в трудове законодавство, не тільки в пенсійне. Але ну, інша справа, наскільки це доречно буде в даному контексті і демографії, і те, що у нас на ринку праці відбувається, те, які у нас пенсії. Ну, тобто, це більше... Держава насправді може формулювати політику дуже по-різному, і підходи можуть бути різні. І в багатьох країнах, принаймні раніше, застосовувалися якісь обмеження щодо праці пенсіонерів або інших одержувачів соціальних якихось виплат. Це може бути. А інша справа в даному конкретному контексті, на даному часі чи в майбутньому, наскільки це буде просто доречно і чи взагалі варто ставити це питання. Ну, на сьогоднішній день, от якщо говорити, то у нас, ну, як представник Інституту демографії, я просто мушу з цього почати. Наша демографія, наші не те, що навіть сьогоднішній день, наше майбутнє в дуже далекій перспективі не дозволить Україні, як державі, якби, ну, більш-менш свідомій, загалом відмовлятися від праці будь-кого. Ну, я не кажу про те, що треба дітей залучати до праці, але точно, якщо люди похилого віку хочуть працювати, ну, це треба вітати. І загалом, загальний тренд, якби, в тому числі в країнах ЄС, хто для нас має бути взірцем, якщо ми інтегруємося до ЄС, насправді, переважна більшість країн зараз розробляють якісь методи політики, інструменти політики, як залучити людей старшого віку до ринку праці. Так, але ми ж розуміємо, що якраз таки пенсійний вік для людей за кордоном – це можливість вже насолоджуватися життям, бо ми знаємо, що вони подорожують. Це правда. Я от часто згадую це в програмах, я особисто просто робила матеріали, я знімала сюжет на Кіпрі про британських пенсіонерів. Вони люблять приїжджати, тому що там буквально вони навіть приїжджають щороку, вони знають, хто в той чи інший час приїде, в них там цілі компанії. Це вже така тенденція, такий тренд. І я запитувала, що вам дозволяє подорожувати. Вони кажуть, тому що ми накопичували. Якщо говорити про те, що пенсіонери, європейські, скажімо, да, пенсіонери або пенсіонери з розвинутих країн, вони дуже часто велику кількість часу проводять поза межами країни своєї, де вони проживають і де вони, власне кажучи, отримують пенсію. Але це пенсіонерський туризм – це дещо інше явище іншого гатунку. Це означає, що не тільки в них є гроші, вони не шикують. Це не такий шикарний спосіб життя, насправді. Британським пенсіонерам, насправді, на Кіпрі, там, чи, наприклад, в Таїланді, чи в Португалії, їм там набагато дешевше жити, ніж, наприклад, у себе на батьківщині. Да? Я знаю, про це говорив Андреас Умланц, німецький політолог у нас в програмі. І от європейські містечка, у яких спокійний, розмірений спосіб життя, де немає такої якоїсь там колотнечі, скажімо, да? Де є спокійне життя, там свіже повітря, зони відпочинку і ціни більш-менш нормальні, то вони є дуже привабливими для пенсіонерів. Насправді країни, ну, в майбутньому, я думаю, що країни будуть змагатися за туристичні потоки пенсіонерів. Наприклад, ті самі країни такі, де хороший клімат, м'який клімат, де немає різких перепадів в погоді, де немає великої там спеки і немає, чи немає великого морозу, чи принаймні хоча б достатньо якийсь великий проміжок часу такий, ну, нормальний, скажімо, комфортний, де
людин, де люди себе добре почувають, то це може бути дуже великою конкурентною перевагою насправді. Тому що пенсіонери – це люди, які живуть на ренту. Насправді, чи це власні їхні накопичення, чи це накопичення, які вони зробили в рамках обов'язкових, там, чи, скажімо так, якихось добровольно-примусових якихось заощаджень. Тому що все-таки добровільні заощадження, як правило, вони не становлять основу доходу пенсіонерів. Все-таки переважно це робиться в рамках більш-менш обов'язкових систем. Або це на рівні держави, або це на рівні корпорації, корпоративні якісь пенсії. Звичайно, що пенсіонери і вони є дуже дисциплінованими споживачами, у них є достатні якісь уже усталені уподобання, тобто пенсіонери як споживачі послуг або якихось товарів, ну це просто, це клад, це безцінна верства населення. Якщо знову ж таки повернутися до заяв міністра, я дійсно от хочу повторити, що Андреа Сумланд, це німецький політолог, в нашій програмі буквально нещодавно говорив, що є тренд в Німеччині, що німецькі пенсіонери дійсно виїжджають в якісь більш дешевші європейські країни, але знову ж таки тут мова йде про те, щоб жити комфортно, але в країні дешевші, ніж взагалі, щоб не жебракувати і не мати можливості нічого купити на свою пенсію. Тобто все одно ми в різних абсолютно категоріях. Але якщо говорити про реформу, то знову ж таки було заявлено, що буде здійснення реформа і більше пенсії отримують ті люди, які мають великий страховий стаж, але, на жаль, в них була низька зарплата. І от зараз вони теж мають низькі пенсії. От наскільки це реально і наскільки більше вони можуть отримати, якщо це відбудеться? Ну, все залежить від того, яким чином це буде робитися. Наскільки я розумію, поки що не розроблено якого, ну не пристали якої до якоїсь єдиної думки, як саме зробити, яким ще чином перерахувати пенсії, так щоб дійсно пенсія визначалася тривалістю стажу, а, наприклад, там коефіцієнт заробітку мав би менший вплив. Це треба або зовсім змінювати формулу, або змінювати підходи до того, як визначати стаж, або як його враховувати, а можливо там якусь прогресивну шкалу, що довший стаж, то більший коефіцієнт оцінки одного року стажу понад якісь там рамки. Або тоді треба змінювати підходи до коефіцієнту, до визначення коефіцієнту заробітку. Насправді це дуже делікатне питання, тому що в принципі, людина, яка заробляла високу зарплату, вона відповідно з неї нараховувалися більше внески. Тобто не можна сказати, що люди з високою зарплатою не мають права на високу пенсію. Навіть якщо їхній стаж, ну скажімо так, він в рамках там середнього нормативного чи, можливо, навіть менше нормативного. Це вже інше питання, тому що тут справедливість, насправді, абсолютної справедливості, напевно, досягти неможливо. Ну так, а якщо медсестра пропрацювала дуже багато років і потім отримує копійчану пенсію, або людина, яка на шкідливому виробництві працювала, знову ж таки, як журналіст, я дуже багато спілкувалася з людьми, і коли тобі говорять, що там, ну, дійсно шкідливе, погане виробництво, але багато років віддано, і потім 3 копійки, це, до речі, мені доводилося зніматися, коли люди відсуджували так звані виплати як дітям війни, що також було, до речі. А зараз до цього не повертається, люди вже зараз не намагаються судитися, щоб отримати це. Ну, виплати дітям війни, вони якби залишаються і на законодавчому рівні, але їхній рівень заморожено. Це тепер фіксована сума, здається, чи 76, чи 78, ну, десь так, чи 68, десь 70, менше 80 гривень. Тобто це зовсім мізерні гроші на сьогоднішні ціни. Це вже більше як, ну, скажімо так, здівательство, насмішка якась, це бонусом навіть назвати важко. Але у нас насправді таких копійчаних надбавок і бонусів дуже багато. І іноді просто не вміщується в голові, як можна з одного боку так високо називати, визначати статус, там «діти війни», звучить дуже трагічно, да? Насправді статус придуманий штучно, нашими політиками. В жодній країні, навіть ну, там, в наших найближчих сусідів, в яких пострадянських країнах, такого немає. Да, зберігаються переважно пенсії, там якісь додаткові бонуси для чорнобильців, наприклад, там для афганців, для учасників інших якихось бойових дій, для ветеранів, ветеранські виплати. Але ну, дітям війни ще такого, ну, тобто це ну, такий був прецедент,
можна сказати, штучно створений самими нашими політиками. І причому, коли вони визначали, ну, якби ви приймали закон про дітей війни, в принципі, тоді, якщо б вони почитали уважно, що вони приймають, вони би зрозуміли, які ці гроші вильються. Власне кажучи, визначити кількість людей, які можуть претендувати на статус дітей війни, дуже легко. Це ж по даті народження можна визначити. І всі ці люди вже є пенсіонерами. Подивіться по реєстру, скільки у вас цих людей. Порахуйте ваші видатки. Там же спочатку приймалося, що це буде перша редакція закону про дітей війни. Вона, по-моєму, це 6-та стаття. Вона визначала, що пенсія дітям війни підвищується на 30% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це були шалені гроші навіть порівняно, навіть у 2005 чи 2006 році, коли цей закон приймали. Але їм чомусь здавалося, що ми зараз як розцвітемо, то грошей не будемо знати, куди діти чи що. І причому розмір цієї надбавки дітям війни, він на той момент був навіть більший, ніж деяким категоріям, визначеним людям, які мають статус ветеранів війни. І люди почали змінювати, переходити зі статусу ветерана війни, змінювати, отримувати, реєструватися як діти війни. Тобто оці от перетікання, наші ж люди, насправді одна людина, може мати право на кілька цих бонусів, але згідно законодавства, там є певні обмеження, що ти мусиш обрати собі якийсь один. Тобто ти не можеш. Або. Да, і як дитина війни, як ветеран війни. Ти вже визначишся, чи ти дитина, чи ти ветеран. Ви краще би платили хороші пенсії, щоб людям не доводилося вимагати, переходити з одного статусу в інший, судитися. Ну, в принципі, якісь бонуси від держави, вони можуть мати право на існування, але якщо ви визначаєте статус, так, наприклад, як почесний донор, звучить, ну, якби, що людину мають на руках носити, uh-huh. вона здала стільки там літрів крові, да? А насправді вони мають право на підвищення, по-моєму, 10% від прожиткового мінімуму. Всього лише. Тобто ти 100 гривень будеш отримувати в місяць, там, ну, 150 зараз, да, там, ну, трохи навіть менше, 150 гривень за те, що ти все ж... Кілограм м'яса. Так, да, власне кажучи. Тобто це дуже велика проблема, що наша держава намагається роздати цих бонусів, якби отримувачів багато, а власне, насправді це суми не відповідають обіцяні, так. Не відповідають назві. Тобто це якийсь пустопорожній, виходить, символ. Переважна більшість людей, насправді, при тому, що у нас так якось побутує думка, та всі крадуть, та всі такі, та всі беруть хабарі, всі там вимагають. Всі. Насправді, переважна більшість людей, вони дійсно достатньо сумлінно працювали, виконували свої обов'язки. В силу різних обставин, да, переважна більшість людей, вони достатньо є добропорядними і достатньо законослухняними. Інша справа, що у нас зараз немає якихось взагалі правильних орієнтирів в формуванні зарплати. Це як з огляду на те, що робиться в Нафтогазі, секторі. Наприклад, то так. Так, так. От як можна вважати, чи не хочеться переходити, якщо вже цей приклад взяти, да? Які там вони отримують премії, які вони отримують. Ну, звичайно, що для нарахування пенсії буде враховуватися не вся ця сума, там є певне обмеження, але все рівно коефіцієнт заробітку у них там навіть 2-3 роки ти попрацюєш, але тебе буде такий коефіцієнт заробітку. Звичайно, що це якби дуже непогано вплине на майбутню пенсію. То тут очевидно, що от справедливої диференціації пенсії не може бути без справедливої диференціації в зарплатах. Якщо держава не доплачує медсестрам, то, відповідно, скажімо так, кого тут звинувачувати? Хіба в цьому винна медсестра, що їй держава платить мало? Звичайно. Ну, тут мають бути, скажімо так, оця медична реформа, яка в нас зараз відбувається, вона, в принципі, мусить щось змінити в цьому плані. Має все-таки відбутися якась якісна, по ідеї, якась якісна зміна в зарплатах наших медиків. І будемо сподіватися, але знов-таки це тільки проявиться свого часу, коли вже ці люди, які переважно більшість будуть часу працювати з цими зарплатами в новому становищі, в новій системі. Але ж це пройде ще час. А ви думаєте, що ця реформа зможе спрацювати? Ну,
повинна. Будемо сподіватися. Ви знаєте, ці от медичні реформи, зокрема запровадження медичного страхування державного чи публічного, чи в якихось тому чи іншому вигляді, переважна більшість пострадянських країн зробили це майже одразу, коли ще під час перехідного періоду. І це було пов'язано з тим, якраз що держава насправді не може гарантувати повністю всю медицину безкоштовно, безоплатно для населення за рахунок бюджетних коштів. Це досить складно. І особливо це в бідних країнах. Держава не може профінансувати. Це по суті, якби та ситуація, яка у нас зараз склалася в медицині, насправді ж у нас населення і так, якщо от брати повні витрати на охорону здоров'я, то населення і так більше половини видатків фінансує з власної кишені, купуючи ліки, купуючи медичне приладдя, оплачуючи кишенькові з кишені якісь послуги. У нас вже розвилась, причому в найважчі роки, в 14-му, 15-му, 16-му роках, у нас виникла ціла мережа, така паралельна мережа приватних медичних закладів. І лабораторії, наприклад, діагностичних якихось центрів, або ж навіть і лікарських послуг. І це вже не тільки стоматологічні кабінети, які з'явилися ще в 90-х роках. Тобто якраз той час, коли держава найменше грошей, по суті, виділяла на охорону здоров'я, розцвіла, у нас приватна медицина. Це такий нюанс, який потребує окремого вивчення, власне кажучи, чому так сталося. Очевидно, що нашим людям буває легше заплатити, якби ти йдеш в приватну клініку, ти знаєш, що ти будеш платити, сподіваючись на те, що, в принципі, це сподівання можливо і марні, але все-таки, що тобі приділять увагу і тобою будуть займатися всерйоз, а не ти підеш, просидиш у черзі, і от тобі пропишуть якісь пігулки більше для плацебо, да, для ефекту. Тобто, все-таки справжня медицина, сучасна медицина, це дуже дорого коштує. Це специфічна сфера, яка залежить дуже сильно від сучасних технологій, від інструментів, від обладнання. Якщо лікар геніальний, да, але в нього в руках тільки, грубо кажучи, молоток, він не зможе він рятувати всіх пацієнтів. Але чому ж тоді ніхто чесно не каже, скільки треба було би платити в такому випадку, якщо запровадити страхову медицину? Це по-перше. По-друге, от питання, яке звучало тут від Тетяни Донець, яка є заступником голови профільного комітету, заступником Ольги Богомолець в комітеті з питань охорони здоров'я. І від спікера МОЗ пана Якубчанки про те, що в нас в державних клініках, в державних лікарнях не можуть порахувати, виявляється, вартість послуг. А як тоді це все фінансується? Чому досі вони не порахували, не знають, скільки коштує та чи інша послуга в державі, в лікарні? Я не розумію, як це. Ви знаєте, це дійсно не так легко зробити, тому що медицина завжди фінансувала. Вони рахують, очевидно, з того, що їм дадуть, як це поділити. Так вони не можуть це порахувати, це досі не пораховано. Як тоді відбувається ця реформа? Я, звичайно, не спеціаліст із калькуляції, тут все залежить від того, які ціни ви закладаєте. І знов-таки, як ви оцінюєте вартість послуг персоналу. І тут, власне кажучи, як оцінювати якого лікаря, якої кваліфікації, це досить все складно. Я не знаю, реально, я ніколи не працювала в медичній установі, і поки що не так багато взагалі стикалася з медицинськими установами. На моє переконання, хороший лікар, він буде завжди намагатися зробити все можливе. Він ніколи не буде призначати лікування, просто щоб відчепилися, чи дивлячись, скільки йому заплатили. Це безперечно. Порядна людина, будь-яка порядна людина, якщо ти берешся за цю роботу, ти мусиш її добре виконувати. Те саме стосується вчителів,
Ну і що, що у вас низька зарплата? Це саме стосується двірників, там, сторожів, кого завгодно, монтажників, шоферів. Ви влаштувалися на цю роботу, ви її обирали, ви обирали собі цю професію. Ви знали, які тут зарплати. У нас, в принципі, у лікарів, у медсестер, у вчителів ніколи не було високих зарплат. Навіть в радянських часів це було менш помітно, там у всіх приблизно однакові зарплати були. Але ну, це не зовсім не ті професії, які вважалися такими дуже грошовитими. Тобто люди розуміли, на що йшли. І якщо ви обрали собі цю професію, якщо це дійсно ваше покликання, якщо вам подобається ця робота, то ви все рівно будете мусити її, і ви мусите, в принципі, її тоді, виконувати. Зараз тоді ще кілька слів хочеться з приводу оплати праці в Україні, тому що дійсно, от ви зараз сказали речі, про які рідко говорять, так? Але дійсно людина, яка на своєму місці, яка віддано ставиться до своєї справи, бо робота – це служіння. Принципі, так, тобі можуть платити так. менше, але це служіння іншим людям. І так кожна людина служить фактично комусь іншому, якщо з цієї філософії так виходити. То часто можна почути, що от в Україні невисокі зарплати, тому що в нас коефіцієнт корисної дії низький, ми не так віддано і багато, і потужно працюємо, як за кордоном. Чи погоджуєтеся ви з цим? Ви знаєте, тут є подвійний ефект. З одного боку, ну, дійсно, в Україні ніколи не було високих заробітків. За радянські часи зарплати були заниженими, це ж якби доведено багатьма, і потім стало ще гірше, по суті, якби, тому що насправді ну, економіка як така стала ще більш слабкою, її стало менше, вона набула специфічних, викривлених, дуже таких, ну, можна так сказати, що рис не дуже неприємних, да, велика тінізація відбулася, криміналізація, можливо, навіть бізнес у нас взагалі дуже важко відрізнити, де закінчується бізнес і починається бандитизм вже в чистому вигляді. Тобто спекуляції суцільні, суцільна оця гонитва за наживою, причому сьогоденною, от зараз, все зараз, неважливо, що там буде завтра. А звичайно, що це зовсім не та ситуація, коли хтось думає про те, як розвивати свій персонал, як будувати кар'єру, як там щось планувати в своєму житті. Люди дуже захопилися оцим сиюминутним, сьогоднішнім якимось виграшем, причому бажано легким. Оця от гонитва за легкими грошима. Вона, власне кажучи, завела нас в той тупік, в якому зараз ми перебуваємо. У нас практично ну, така дуже слабка залишилася індустрія. Для того, щоб ми там якось взагалі розвивалися, нам треба просто перебудовувати, вбудовувати заново свою економіку. І оця от ситуація, коли ну, людська праця дуже знецінилася. Якщо за радянських часів зарплати були низькими, але на рівні, скажімо так, ідеології, людина праці ставилася на перше місце. Можливо, це було більше на словах, не завжди це було підкріплено якимись реальними діями, але люди, зокрема ті, які працюють на робітничих професіях, вони почувалися, це ж був ну, якби провідний клас суспільства, це був гегемон, як то кажуть, да? Принаймні до них ставилися з повагою. Загалом відносини до людей між людьми були значно більш добрими. При тому, при всьому, що ми жили в авторитарній економіці, в авторитарному суспільстві, але стосунки між людьми були набагато більш доброзичливі, ніж зараз. І те саме на роботі поваги було набагато більше в колективах. Колективи були колективами. На сьогоднішній день, ну, можна там застосувати слово «команда» там колись, да, але насправді ну, стосунки між людьми стали набагато, скажімо так, ну, оця от спекулятивна економіка, вона накладає відбиток абсолютно на все. І зневажливого ставлення на роботі, на робочому місці стало набагато більше, як з боку керівників, так і загалом між колегами. Тобто, ну, ми живемо зараз в країні суцільного хамства, можна сказати. І це хамство, воно скрізь. Воно і на роботі, і воно вдома, воно на вулиці, воно в транспорті, але в магазинах. Але все-таки залишилися скрізь і хороші приклади. І коли все-таки знаходишся серед людей, де є довіра, де є доброзичливість, це відразу відчувається. Але чому ж тоді, звідки ця тенденція? А це нормально. Це нормально, і це має бути скрізь. А що ж тоді буде з цією тенденцією?
Ну, ми мусимо зрозуміти, що так далі не може продовжуватися. Якщо ми все-таки хочемо жити в країні і хочемо жити добре, ми хочемо, щоб наша країна зміцнювалася, щоб вона розвивалася, зростала, щоб вона все-таки, ну, якби, країна – це ж ми, да? Зараз такий от є слоган, такий дуже популярний «Україна – це ми». І, власне кажучи, ну, тут не можна говорити, що все залежить тільки від інвестицій, від чогось іще. Стосунки. От стосунки, нормальні ділові стосунки. Не обов'язково всіх любити дуже. Треба навчитися, ну, якби, все-таки, ну, ділові стосунки – це ділові стосунки. Дружба – дружба, служба – служби. Особисті стосунки у нас, насправді, у нас от особисті стосунки, навіть на вищих рівнях, щаблях політики, ми це бачимо. Особисті стосунки, особливо кумовство, це от родство і таке інше, вони затмили собою все, якби. І це теж ненормально. І це теж деформує уявлення людей про те, як досягти успіху. На сьогоднішній день, от коли сказати, що для того, щоб бути успішною людиною в Україні, треба там дуже добре працювати, сумлінно працювати, виконувати, там, заробляти, платити податки і таке інше, то просто вже це посмішку викликає у людей. Що як, ну, якби, от, те, що люди дуже часто багатство як таке, заможність навіть, не асоціюється у людей з працею, це найгірше, насправді, що може бути для економіки і для країни. Тому що немає справжніх орієнтирів, власне кажучи, на чому будувати свої ці моральні цінності. Якщо ми говоримо, знов-таки, повертаючись до питання євроінтеграції, дуже часто говорять, що українці сповідують європейські цінності. Ні, абсолютно ні. Тому що ми навіть уявлення не маємо, що на чому ці цінності. В Європі теж все не так однозначно. Вони теж ці цінності, їм треба теж постійно їх випрацьовувати, напрацьовувати в собі. І тримати їх в собі, триматися за них. Це спосіб, це виховання, скоріше. Це, знов-таки, це вміння ставитися до інших людей з повагою, до абсолютно всіх людей, сприймати їх як рівних собі. У нас цього не вистачає. Абсолютно. Ну, тому і суцільне хамство, скажімо так. Кожен вважає, що, ну, не те, що кожен, але дуже багато людей вважають, що вони більш розумні, краще за інших і таке інше, що вони заслуговують тоді, щоб, цього, так, а решта тоді типа, як бути, справа. Якщо дійсно от ми відчуваємо, що це так, а от і нас зараз дивляться глядачі, які насправді розуміють, я не такий, я не хочу, щоб мене вважали там другорядним. А як до цього ставитися? Не другорядним, до рівних. Ставитися до всіх абсолютно як до рівних. У нас просто людей. Розмова і пішла дуже цікаво, так. Вона вже більш в психологічному ключі, але справді, коли ти розумієш, що ось така ситуація, не скрізь, не завжди, звичайно, але тенденція така, на жаль, є. Як їй внутрішньо протистояти, щоб принаймні не відчувати себе на якихось других ролях і розуміти, що все-таки ти в своїй країні і почуваєшся комфортно і спокійно. Як себе налаштувати? Ну, мені здається, нам треба навчитися якомога частіше говорити слова «дякую» і «вибачте». Ну, це такий рецепт. А якщо тобі не кажуть «дякую» і не кажуть «вибачте»? А якщо ви будете ці слова вживати постійно, щодня, можна навіть собі поставити якийсь ліміт, скільки, і поступово нарощувати, що частіше ви їх скажете, то частіше ви побачите, ну, нормальну реакцію, скажімо, на ці слова. Тобто, коли ви, вас неможливо вразити, вас неможливо, ви не можете образитися, бо ви розумієте, що ця людина не права, тоді краще і ставлення інших людей буває краще зміниться. Вибачитися першому, навіть якщо ви почуваєтеся правими в даній ситуації, ви поставите вже, якби, це як захист. Вічливість, насправді, це, ну, те, що це називають... Це захист, так. Так, оце, що називають толерантність, це що, насправді? Ну, толерантність – це щось на зразок байдужості, але це байдужість, яка вічлива така байдужість, що вас це не стосується. Це, наприклад, по відношенню, ну, от, до якихось таких явищ, ну, там, наприклад, як гендерна оця от сексуальна орієнтація, там, наприклад, да? Ставлення до якихось людей, вони, ну, якби всі, як є такий лозунг, що ми різні, але ми рівні. Це мається на увазі, що у людей рівні права.
це в Конституції так написано, ми всі маємо рівні права на те, на те, на те, на те. У нас різні можливості, у нас різні здібності, ми на різних етапах життя, у нас різний бекграунд, як то кажуть, да, так, якийсь багаж, якісь різні скелети там у шафі в кожного є. Тим не менше, ну, от про це треба просто ніколи не забувати. І це дуже допомагає не тільки у спілкуванні з людьми, скажімо, там, які, ну, скажімо так, більш уразливі, ніж ви. Але, наприклад, ну, це важливо також пам'ятати, що державні чиновники, там, судді, лікарі, вчителі – це теж люди. І для них головне, щоб до них теж ставилися з повагою. Не боятися, не благати, а якщо ви маєте на щось право, ви мусите його правильно, грамотно приділити. Дякую, пані Лідія. Сьогодні наша розмова дійсно почалася із пенсії, із фактично теж прав людини, так? Пенсія чи зарплата. Так. Але ми говорили про такі важливі психологічні, навіть філософські речі. Я дуже вдячна вам за цю розмову. Дякую, що ви прийшли до нас сьогодні. Дякую вам. Сьогодні нашою гостею була провідний науковий співробітник Інституту демографії і соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук Лідія Ткаченка. Я вдячна, що ви провели з нами цей час. Випуск провела Ольга Ксьонс. На все добре і до зустрічі.